Це заправка на вулиці Миколинецькій. Бензину тут немає, є лише дизельне паливо дорожчого класу. О 12-й годині в черзі приблизно 50 машин. Водій Леонід переїхав тільки що. Каже, мусить заправити робочий автомобіль. Розповідає, сьогодні об'їхав вже кілька заправок і побачив, що тут є пальне. І десь недавно виявився, оскільки черга ще невелика. Наприклад, на Вовка, на об'їзні, то там вже кілометри 3-4, там півдня треба стояти. У середині черги тернополянка Лілія. Каже, чекає 20 хвилин. Дають 20 літрів. А як часто їжджу, так і заправляємося. Критично, тому що робота на відстані і треба постійно добиратися. Один із водіїв, який вже заїхав на заправку – Тарас. Чоловік каже, чекав півтори години, перед ним було приблизно 40 автомобілів. Коли привозять пальне, за день заправляють приблизно 500-600 автівок, розповів працівник заправки Богдан Королюк. Важкувата ситуація. Не вистачає пального, дизельного пального і бензинового. Вчора був завіз, одержали бетони. Це на день, може сьогодні підвезуть. А народу бачите, які черги? До перехрестку, до світофору і далі. Не вистачає трошки. Ми розуміємо, армія потребує, сільське господарство потребує в першу чергу. Ми люди теж повинні і на дачу з'їздити, і на базар, і на роботу добратися. А це інша заправка на вулиці Об'їзній. Тут є дизель, 95-й бензин дорожчого класу та газ. У черзі більше сотні автомобілів. Соломія приїхала сюди о 9-й. Жінка каже, чекає 3,5 години. Пальне потрібно, бо кожного дня їжджу. Потрібно. Їдьте, я вас пропущу. Заправляюсь раз в тиждень. У мене дизель проблем не буде. Просто стояти довго в черзі. На ще одній заправці Тернополя сьогодні тільки газ. Тут черги немає. Заправитись приїхав водій Василь. Немає бензину, немає газу на всіх заправках. Газ дорогий, бензин дорогий. А це заправка на виїзді з Тернополя в напрямку Великої Березовиці. Тут також черга – є бензин, дизель і газ. Ціни на пальне в кожному регіоні щодня публікує Міністерство фінансів України. На цій інфографіці вартість пального на найбільших автозаправках Тернопільщини станом на 16 травня. Опублікували також середню ціну на пальне в Україні. На інфографіці видно, як зросли ціни порівняно з минулим тижнем. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.